Путін, верни мою маму. Так минулої осені шестирічний Єгор Габурич вимагав від кремлівського тирана повернути додому його маму, захисницю Азовсталі. Його батьки Аліна та Вадим встигли вивезти хлопчика з Маріуполя на Черкащину буквально за день до вторгнення. Через кілька місяців Вадим Габурич загинув, а мама Аліна потрапила в полон і провела там майже рік. Вітаємо вас! Це перші кадри Галини Габурич після повернення на вільну українську землю. Маму Єгора у числі 100 наших захисників та захисниць обміняли 10 квітня цього року. Але зустріч після 11-місячного полону мами та сина відбулась значно пізніше, вже у лікарні. До мами маленький хлопчик прийшов з кошиком квітів і одразу кинувся в обійми. А так, 4 місяці по тому Єгор знову поспішає на зустріч до своєї мами. Напередодні в неї був день народження, і син їде з квіткою. Дорогою у село Підставки, де мешкають батьки його загиблого тата, Єгор мовчазний і зосереджений. З мамою він бачиться нечасто, адже вона досі перебуває на реабілітації. От ти зараз маму побачиш, що ти будеш робити? Обіймати, вітати з днем народження. А, подарунок вже є, да? Ну, да. Біля воріт маленького онука зустрічають дідусь та бабуся. Мама чекає в будинку. Привіт! Дякую! Дякую, Жойко. Ануся, привіт! Привіт, зайдя! Привіт! Поки мама та син насолоджуються першими хвилинами зустрічі, батьки Вадима накривають на стіл. Кожному гостю в цьому домі завжди раді. Ми всіх приймаємо, нас всі хороші люди, нас поганих нема. Так само батьки частували і сина з його побратимами. Вадим часто виривався додому зі служби. Тепер тут про нього нагадують лише світлини на стіні, маленький син Єгор та дружина Аліна. 23 квітня Вадим попав під авіаудар на Азовсталі. Отримав уламкові поранення, але був живий. З росіянами командування домовилось про евакуацію тяжкопоранених з міста, але своєї обіцянки окупанти не дотримали. Вадим, як і десятки інших оборонців Маріуполя, помер просто в шпиталі. Покликали хірурга, і хірург сказав, що чоловік загинув. І, ну, у мене був такий шок. От, і тут поступила команда виїжджати в свій бункер. От, я просто в ступорі, просто сіла в машину, вже там, вже слізами, істерикою, я попросила не повідомляти батькам. Хотіла якось їх, щоб вони подовше, скажімо так, не знали, тому що я переживала за їхнє здоров'я і життя взагалі. Тому що я не знала, як відреагують на таку звістку, і я надіялась, що я приїду і сама повідомлю це. Аліна потрапила в полон через 2 тижні після загибелі Вадима. За наказом її підрозділ здався 19 травня. Перед виходом з бункера Аліна встигла попросити свою подругу і волонтерку Ірину Апілат пригледіти за її синочком. Весь час, поки мама була в полоні, Єгор жив у татових батьків, а Ірина всіляко їх підтримувала. Я пообіцяла. Я Аліні дала слово, що я буду допомагати. Ну, вже не могла. І не дати слово не могла, ну, я не знаю, якось так. Я думаю, що Аліна на моєму місці зробила б те саме. Ну, тобто, я дуже сподіваюся, що для моєї дитини теж знайшлися б люди, які зробили б те саме в такій подібній ситуації. Саме розуміння, що її дитина під надійною опікою, Аліні і давало сил вижити та не зламатись в полоні. Я маю виховувати сина. Я маю відповідальність за батьків, за рідних чоловіка. Ну, я так відчувала тоді, і я собі так спланувала, що я
попри все, маю вийти звідти живою, неушкодженою і наскільки це можливо, психологічно здоровою. От, тому в полоні для мене таким варіантом абстрагуватися був сон. Я спала цілими днями. Хоча той жахливий 11-місячний сон Аліні вже ніколи не вдасться забути. Першим місцем утримання для неї та побратимів стала сумнозвісна Оленівка. В камері на шістьох росіяни утримували більше 20 наших жінок. Камера з найбільш непокірними, в якій знаходилась і Аліна, була буквально через стінку з катувальною кімнатою. Таке було відчуття, що на нас просто тиснуть психологічно і дивляться, як ми будемо себе вести. Ну, ми чули, наприклад, хто заходить, і нам було тяжко це переносити, тому що знущається над нашими хлопцями, ми не знаємо. Ми чуємо тільки крики, і ми не знаємо, вийде він звідти живий чи ні. Це, напевно, найтяжче було взагалі за весь час. Ну, і теракт. Коли зірвався барак, це було просто жахливо. Це була ніч. Ми чули ці всі крики. Ми чули, як хлопці просили про допомогу. Як бився шифер якийсь там, чи скло. Ну, крики, така метушня. А потім вранці просто побачили, як заводять наших хлопців поранених з бараку до нас відізом. Після полону Аліна намагається заповнити кожну хвилину свого життя родиною. Для неї це вкрай важливо вдосталь набутись із рідними та близькими. Але час від часу, навіть не помічаючи цього, Аліна знову повертається в полон спогадів. Через 4 місяці після звільнення пережитий тендітною жінкою біль рветься назовні. Ну, завжди пропонують сісти на стульчик, а тут мало того, що сфоткали оголеною, так що посадили на картану, потім відео показували з нашими хлопцями загиблими з бараку. Ще пропонували написати, як ти хочеш, щоб тебе стратили. Або розстріл, або повішення. Я сказала, що я не буду нічого брати, мені ще не час помирати. Реабілітація в Аліни скоро закінчиться, і вона планує продовжити службу, вирішити питання з житлом і нарешті забрати Єгора. Будинок, який разом із Вадимом вони придбали, залишився в окупації під Маріуполем. Росіяни забрали в Аліни все, що могли, і навіть чоловіка, тіло якого вони досі так і не повернули. Навіть коли знаю, що загинув, сильно чекав. От, я б, напевно, віддала би все, що в мене залишилось на даний момент, щоб просто, щоб це була якась помилка. Просто, щоб побачити десь фото, його фото, що він навіть в полоні. Я б готова була ще сидіти в полоні, аби він був просто живий і повернувся додому. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».